Одеська область посідає перше місце за темпами промислового виробництва. Ріст становив 17% за останніх 9 місяців. Бюджетні показники 2018 року також зросли. Близько 28 мільярдів гривень становитиме кошторис регіону. Наступного року чиновники пообіцяли повністю профінансувати витрати на пожежну безпеку у соціальних закладах області. В повному обсязі передбачені видатки на протипожежну безпеку у всіх бюджетних і комунальних установах обласного підпорядкування. Даний обсяг становить 111,2 мільйона гривень по всім департаментам і галузевим управлінням. На соціальну та сімейну політику планується витратити 316 мільйонів гривень. На доступну медицину – 100 мільйонів. Також на колегії презентували рейтинг успішності районів Одеської області. Трійка лідерів – Лиманський, Овідіопольський і Сарацький райони. Аутсайдерами виявились Ширяївський, Подільський і Захарівський райони. По результатах року, звичайно, будуть зроблені відповідні рішення, мною будуть прийняті, якщо не буде виправлена ситуація по тих чи інших районах. Ну, якщо голова не може пояснити чи починає говорити, це не мій обов'язок це робити, або я не знаю, як це зробити, ну що, даруйте. Я впевнений, що не вам, не мені, як громадянам, ну навряд чи хочеться таке чути від влади. Представлений на колегії проект бюджету області на 2018 рік ще очікує на своє затвердження на наступній сесії обласної ради. Поки що депутати продовжують вносити свої пропозиції щодо фінансування конкретних статей документу.